І, чесно кажучи, призначте хоч пінгвіна. Але людям треба результат. Вони, якщо це уряд і ця коаліція справиться, її будуть аплодувати. А якщо вона не справиться, то тоді їх погонять. Оце саме головне. І не місце сидіння, коаліція, не коаліція, визначає роботу політика і депутата. От я вам можу навести приклад. Звичайний приклад, вся країна його знає. 3 дні тому опублікований закон, який долає одну із самих величезних корупційних схем. Він єдиний зараз подолав цей закон одну із самих великих корупційних схем, який я добивався 5 років. Це коли люди платили десятки тисяч своїх гривень за свою хату, за свою квартиру, за свою землю, за свою земельну ділянку, так звану спадщину. 5,5 років я на це втратив. І мені треба не було посад, нічого. Я боровся з корупцією без всяких посад. І зараз мені цього не треба. Тому що таких корупційних схем ще десятки. Тому нащо мені бути міністром, нащо мені бути головою комітету? Я про посади взагалі не думаю. Треба показати своєю роботою, що ти можеш це зробити і боротися. Людям зараз важливо результат і швидкий результат. Чи буде сьогодні скасована пенсійна реформа, то що обіцяли на всіх майданах? Чи буде депутатська недоторканність знята з депутатів? Я буду особисто. Ви ж подали цей закон, ви будете голосувати. Це мій законопроект, правильно, це мій законопроект. Хорошо, не важно, правильно. І я буду, да, обов'язково. Тому що я був автором законопроекту, за якого не вистачило 2 голоси всього. За зняття депутатської недоторканності, за пенсійну реформу в тому числі. Тому я обов'язково це зроблю, я буду добиватися незалежно від любих посад. Цього. Більше кого вам скажу. Людей зараз цікавить більше. А як зараз уряд справиться з відключеннями електроенергії? Як зараз, тому що, на жаль, от в моєму окрузі всі населені пункти відключають. А кончу заспу, там де живуть чиновники, її не відключають чомусь. Я взагалі не розумію. От 3 дні назад продали, фонд держмайна продав Чернівецьке обленерго. Кому продав? Кому? Бабакову. Це російський олігарх, друг Путіна. Да. Я взагалі цього не, да, не розумію. Я, хай зампред, тепер... зампред, ти саме продали 3 дні назад. Це в пресі є до свободному доступу. А тепер хай вони пояснять кіборгам, які сидять в Донецьку, чому влада нашим окупантам тільки підтримують тих, які борються проти агресорам, продають стратегічні об'єкти. Я цього не можу розуміти. І тому я можу сказати, що да, я даю шанс цьому, цій коаліції, цій владі, для того, щоб вона показала швидкий результат. Але якщо я буду боротися за інші закони, за скасування пенсійної реформи, за земельні реформи, за інші корупційні, щоб подолати корупційні схеми, 5,5 років, як я боровся за спадщину, то повірте мені, я швидко буду вже в іншому, не в коаліції, а в опозиції, і буду її критикувати. На жаль, не тільки назва «Опозиційний блок» є опозицією. На жаль, всі хочуть, хто критикує, примазати до тих, хто голосував за 16 число, примазати до тих, хто був в партії регіонів. Але є там конструктивні сили, є люди, які можуть створити опозицію. І мені нагадує, то, що ви сказали про Росію, це так. Але в нас ще є Білорусь, де немає опозиції. Я не хотів би, щоб у нас не було опозиції в нашій країні. Тому що конструктивні опозиції і дійсно реальні, які буде вказувати, тикати пальцем там, де влада не буде справлятися.